Слава Україні! Героям слава! Що ж, вітаю вас з такою перемогою. Виграли 8-5 в матчі. Як ви вважаєте, за рахунок чого ви переграли суперника сьогодні? Ну, ми переграли за рахунок суперника, за рахунок, мабуть, мотивації, да, внутрішнього колективного взаємодії. Ви просто, ви ж бачили, як ми грали, да, спокійно дуже. Скажімо так, сміялися. Ну, просто ми вважаємо, що головна атмосфера в колективі. Да, і в нас була дуже чудова зараз атмосфера. Да, ми грали, сміялися, да, без напруження. Да. Ну, і перша черга команда взаємодія. Ну, були деякі помилки в нас. Ну, нічого, так все добре. Що ж, бажаю в даному русі продовжити далі і наступних перемог бажаю. Дякую.